Добрий день, любі мене. Я музичний керівник Алла Миколаївна. Запрошую вас на наше музичне заняття. Ось подивіться, маляри. До нас сьогодні завітала наша чудова лялька Маріка. І принесла нам чудові хустиночки. І зараз я вам запропоную виконати вправу з хустиночками. Починаємо. Ой, молодці, малята, ви дуже правда виконували вправу. Зараз слухайте мене далі. А подивіться ще раз на нашу Марійку, як вона гарно вдягнена. А можете ви, дивлячись на цю дівчинку, сказати, якої ви національності вона? Так, вона українка, і ми з вами теж українці. Вважається, що українці – це дуже працьовитий народ. І навіть маленькі діточки допомагали своїм батькам у хатніх справах. Вони пасли худобу і таких діточок називали пастушками. І от ми ось зараз вам з Марійкою пропонуємо послухати музичний твір композитора Майка Пара, який так і називається «Пастушок». Ось ми з вами послухали твір, який називається «Пастушок». А зараз, малята, подивіться ось сюди. Ось який він пастушок! Грає на сопілці, пасе худобу. І потім щось в музиці трапляється, щось дуже сумне, тривожне. А як ви думаєте, що це? А, я вам підскажу. Це прийшов хижак вовк і намагається вкрасти овечку. Але потім музика знов стає світлішою, жвавою, веселою, і здається, що все закінчилось добре. Зараз я вам знов пропоную послухати цей твір і подивитися уважно на наші малюнки. І будемо з вами розрізняти. Перша частина весела, остання третя частина весела, а у другій трапляється якась пригода. Пастушок грає на дуді, дуже весело. А дудочка може зватися Сопілочка, пригадується, як ми казали. Ой, музика змінилась, дивіться. Це сірий мовчинок. Музика стала веселою, пригода закінчилась дуже цікаво. А зараз, малята, я пропоную вам пограти музичний оркестр. Для цього нам потрібні ложки, якщо є дерев'яні, а якщо нема, візьміть звичайні металеві. І ми з вами починаємо грати в нашому веселому оркестрі. Thank you.
всі малята, на такій нашій, на такому підйомі ми самі будемо закінчувати тому, що це наше музичне заняття. І чекаю вас на наступному. До зустрічі, малята!